Доброго дня. Ми з Дніпра. Україна зі світом. Світ з Україною. Україна боронить увесь світ. Події, події міжнародні, події в Україні. Сьогоднішній з вами обзор, огляд. Пентагоні вважають, що українські сили здатні повернути захоплені території. Про це написало агентство CNN після брифінгу речника Пентагону Джона Кірбі. За його словами, українці оборонялися дуже розумно, спритно та креативно у місцях, які вважали за правильні для оборони. Зараз ми бачимо, що в них є потенціал повернути території. Відео. What I would tell you is, though, that we have seen indications that the Ukrainians are going a bit more on the offense now. They have been defending very smartly, very nimbly, very creatively in places that they believe are the right places to defend. And we have seen them now in places, particularly in the south, near Kherson. They have tried to regain territory. Это советник Пентагона, советник по вопросам безопасности, тот, который обладает всей полнотой информации на военных фронтах и всей полнотой информации разведывательных данных США, Соединенных Штатов Америки. Поэтому человек говорит объективно, и я думаю, аргументы у него для этих высказываний в публичной плоскости тоже есть. Киев. Киев в ожидании серьезных переговоров, переговоров лидеров мировых держав, коими стала уже Украина для всего мира, и коими были и остаются такие страны, как Китай. Так вот, очікують телефонную розмову Володимира Зеленського та лидера КНР Сі Цзіпена. Про це повідомив голова Єрмак. Провідні країни Заходу і Сходу повинні порозумітися, що протидіяти Росії вже потрібно спільно. Китай є одним із таких світових лідерів, на які Київ сподівається, що Пекін зможе відіграти більш помітну роль у припиненні цієї війни. Это важный момент, это то, о чем мы говорим, то, что Китай проявил себя уже не только как возможный союзник России и поддержки Российской Федерации на тле агрессии на территории Украины, а взагалі Китай уже проявил себя как поддержка и сподівання нашей державы и всего суспільства на то, что он не будет поддерживать Российскую Федерацию, а наоборот, будет поддерживать Украину в этой войне и в этой агрессии на территорию независимой Украины. Командувач ППО британської армії, полковник Грейм Тейлор, заявив, що російським пілотам тепер варто подумати двічі, ніж сідати у свої літаки. Особливо після того, як британська влада та солдати навчили українців стріляти з новітніх ракетних комплексів «Старстрік». Ця зброя завдає катастрофічної шкоди ворожим винищувачам і гвинтокрилам. Это информация, которую мы давали несколько дней назад, о передаче современных, новейших комплексов противовоздушной обороны, носимых, переносимых, мобильных. Они устанавливаются на автомобили, на передвижные платформы, на любые виды носителей. И они делают непоправимый урон, наносят воздушным целям. И, соответственно, теперь они уже на службе и на вооружении наших героев, Збройних сил Украины. И мы ждем новых побед, новых сбитых вражеских летчиков. Ну, а еще больше мы ждем, чтобы они вообще не летали и даже не было мыслей и попыток пролетать и бомбить наши мирные дома, территории и землю Украины. Найближчий саміт Альянсу НАТО відбудеться 24 березня. На ньому Польща та Данія вже запланували запропонувати НАТО відправити до України миротворців. Сьогодні надійшла інформація, що міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров заявив, що наявність миротворців в Україні буде означати пряме зіткнення Росії з НАТО. О чем речь? Речь о том, что на саммите, который будет проведен, во-первых, хотят рассмотреть возможность выведения России из состава участников саммита для того, чтобы даже не было возможности голосовать, принимать решения, как-либо влиять на международную политику на всех мировых аренах, а также в укороченной, простой форме дать и предоставить помощи Украине в борьбе с агрессией Российской Федерации на территории Украины силами теперь уже вооруженных сил НАТО. Ну, конечно же, ракшане этого боятся и об этом пытаются всячески говорить, и, как всегда, подменяя понятия полностью. Ізраїль. Ізраїль також перегляне рішення про скасування безвізу для українців. Глава МВС Ізраїлю перегляне рішення, від якого залежить можливість в'їзду
до Ізраїля українських беженців. Про це він повідомив на своїй офіційній сторінці. Верховний суд Ізраїля також розглянув міністра іноземних справ Алет Шакеда, який сказав о том, що це було не своєрівно піднятий вопрос і скоро, скажем так, вынесет решение по результату обсуждения в Верхней Палате и Верховного Суда Израиля по решению об отмене. Ну, то есть какой-то механизм, скажем так, компенсаторный, который должен теперь обратно это решение отменить. И при этом возможность будет дана всем переселенцам, тем, кто готов и планировал посетить Израиль, получить визы. То, чего не было дано с первого, скажем так, возможного времени. Видео у нас тоже есть по этому поводу заявление от Томаша Вара. Посмотрите, пожалуйста. Шалом лекулам, я хочу להסביר את משמעות המשבר שיש עכשיו באוקראינה על דיני הגירה בישראל. Ну, это подтверждение того, что в Кнессете уже будет рассмотрен этот вопрос, и подтверждение о том, что это состоится до 27 числа, уже будет вынесено решение о отмене того вопроса, который уже поднимали. Париж. Париж також надає Києву статус почесного громадянина. Да, ви не слухали, це почесний громадянин, перший у світі, перший раз в історії надали місту. Почетний статус почесний громадянин надано місту, місту нашої столиці, місту Києву. Это статус присуждается мэрией Парижа за заслуги, весомые заслуги в мире в связи с какими-либо событиями. Ну и вот так вот признает Европа, европейское сообщество, крупные города и страны Европы нашу борьбу, наши действия на тлі агресії Російської Федерації на територію нашої незалежної України та надає такий статус, почесний статус місту Київ. Дякуємо. Україна. Україна також має статуси і офіційні. Офіційний статус асоційованого члена Генеральної асамблеї Європейської Федерації національних мовних інституцій. Про це повідомив уповноважений у захисті державної мови Тарас Кремінь на своїй сторінці УФБ. Що це означає? Це означає, що Україна може ефективніше законодавчо захищати українську мову у всіх її проявленнях. Тобто це політичний інструмент, який також врахован в мировому політикумі. Як повідомляє агентство Reuters? Агентство Reuters ЄС офіційно погодився на створення фонду солідарності з Україною. Повідомлено з Брюсселю, що 22 березня цього тижня лідери Європейського Союзу вже домовились про створення міжнародного фонду для фінансування відбудови України. Відбудову України від руйнувань, спричинених російським вторгненням. Про це свідчить їх заява, про це свідчить їх спільна заява на саміті. Тому ми ждемо цієї допомоги вже ближайшого часу та організаційної моделі, як це буде відбуватися. Дякуємо, дякуємо європейській спільноті. Та також нагадуємо, що вперше в ПАРЕ Асоціація Ради Європи пролунав гімн України. Парламентська асамблея Ради Європи – це також орган, інституційний орган об'єднання європейських країн. Тому це підтримка нашої держави на міжнародному рівні. Кожного дня ми це відчуваємо. Дякуємо європейцям, дякуємо політику європейців. Італія – європейська країна, яка також хоче бачити Україну в ЄС. Бачити в ЄС – про це заявив прем'єр-міністр Маріо Драгі. Сказав, що в своєму відеозверненні до італійського парламенту. Я хочу сказати президентові Зеленському, що Італія на боці України. В цьому процесі Італія вже хоче бачити Україну в ЄС. Ну, это хорошие новости от европейских стран, которые уже однозначно и практически единогласно готовы, хотят и предлагают членство Украине в ЕС. Министр закордонных справ Франции Жан-Ив де Ліан заявив, що ЄС має змиритися з перспективою того, що війна Росії проти України може призвести до надзвичайно серйозної, як то кажуть, глобальної продовольчої кризи. Про це повідомляє американське видання «Політико».
Речь в статье о том, что многие иностранные СМИ, в том числе мировые таблоиды, были обеспокоены событиями в экономическом секторе Украины последнего времени, особенно учитывая, что мы являемся одной из стран, которая является поставщиком крупных партий продовольствия на мировом рынке, и это могло бы повлиять на экономическую модель и на насыщение про рынка продовольствия во всем мире. Ну и об этом уже как бы говорят тоже в Европе, и многие политики заявляют, что несмотря на то, что это возможное изменение ситуации, но к этому надо быть готовым. То есть они тоже готовы к изменению экономических условий у себя в странах из-за агрессии Российской Федерации на территории Украины. Вашингтон підтримує ідею виключення Росії з G20. G20, повідомляє Reuters, це група країн, в яку виходить 20 країн світу. Та Польща. Польща одна з перших запропонувала виключити Росію з групи країн G20. Міністр економічного розвитку та технологій Польщі Петро Новак заявив, що отримав позитивну відповідь від усіх причетних до цієї організації. По словам польського міністра, питання про виключення обговорювалось на зустрічах, що відбулися у Вашингтоні, та здобули підтримки. Ну, тому, як ми, Росія вже не буде членом не тільки G20, не тільки G7, як би Росія не залишилася взагалі без G зовсім. Уночі не дійшло повідомлення, що над будинком посольства Росії у Польщі підіймається дим. Всі вже обговорювали це. Ну, так вже є спростування, що це фейк, черговий фейк, яким питалися щось роздути ці димові завіси, які робить і производить Російська Федерація. Президент Франції Макрон провів телефонну розмову з самим Путіним. Розмова обійшлась з ініціативи президента французької сторони. Лідери обмінялись думками щодо ситуації навколо України. Та також протягом години Еммануель Макрон питався переконати припинити вогонь на території України. Ну, як ми бачимо, не переконав, тому що ніхто не може переконати цього кремлівського карлика, якийсь божевілів та вже не відповідає ніяким ні нормам, ні суспільним, ні моральним своєї особистості. Політики. Політики звісні не тільки європейські, політики звісні, навіть російські, звісні вже політики не тільки в історії Росії, але і в економіці Росії. Делают определенные шаги, которые говорят о том, что экономика России шатается, что перспектив России нет, и проявляют свою позицию откровенными демаршами, скажем так, из страны. Так Анатолий Чубайс. Анатолий Чубайс ушел с своей должности, представителя президента России, представителя президента по развитию России, но также это соратник и бывший один из глава наблюдательных советов там, Росатома, множество огромных компаний государственных российских, ну и один из авторов экономической модели развития России предыдущих там, 20 лет. То есть я так понимаю, что Анатолий Чубайс один из первых понял, что уже крах неизбежен, и Россия идет к вот этой своей обнулению. И он отказался от своих должностей и выехал из страны. Завтра у четверг Байден оголосив про додатковий пакет санкцій проти Російської Федерації. Радник з національної безпеки США Джейк Салліван об'явив о том, що з четверга вступають в силу ще одні очередний пакет санкцій на економіку Росії і компанії, які підтримують економіку Росії во время агресії Федерації на Україну. Также в этом пакете санкций будут применены меры к тем, кто пытается избежать этих экономических санкций, тем, кто пытается как-то, скажем так, их обойти, ну, пропетлять, ну и тем, кто будет помогать это сделать на территории других государств. Поэтому это тоже помощь, это подспорье в той экономической блокаде и санкциях, которые мы видим уже реально действуют и приносят действительно большие проблемы и вред экономике Российской Федерации. Нідерланди також готові до посилення санкцій проти Ерефії. На підтримку України голова МЗС Дмитро Кулеба заявив про координацію спільних кроків з голландськими МЗС та головою голландського МЗС.
у їх переговорах сталося скоординувати подальші дії та посилити економічний тиск. Завдяки цим перемовинам, домовленостям, ми вже говорили, в Нідерландах, на території королівства, арештовано порядка полумільярда 500 мільйонів євро счетів, активів російських громадян, російських компаній, російських олігархів, тобто всіх тих, хто теж підтримує або вже вивів свої активи на території цієї країни. Фіни також підтримують, фіни не пасуть задніх. Фінська митниця затримала 21 яхту. Ну, по яхтам вообще отдельная история последних дней. Как вы знаете, России закрыли все возможности судоходства в мировом океане, в мировых морях, в портах, в навигации, в обслуживании ее кораблей, любых видов и форм, в любых грузовых, пассажирских, личных, частных. В общем-то, это тоже достаточно серьезный удар, но особенно удар по крупным олигархатам и тем владельцам, которые привыкли, что у них за границей, на чужих территориях, под чужими флагами стоят корабли и судна, которыми они пользовались и имели, скажем так, в активах. Так вот, в Финляндии задержали 21 яхту, которые принадлежат, по информации местного ведения Хельсингин Самольт, принадлежат российским, ну, предприемцам, российским особам, та зарегистрированы по всему свиту. То есть это к вопросу о том четвертом пакете санкций, там, где даже попытки а свою недвижимость или свои активы, какие-то движимое имущество перевести в страны, которые, скажем так, не аффилированы с Россией напрямую, все равно они находят этих аффилиантов и арестовывают их активы. Спасибо финнам, проявились. Французская Total Engines, известная компания Total, компания, которая по всему миру один из самых больших переработчиков нефти и сырых нефтепродуктов, заявила уже окончательно о том, что не будет продолжать никаких взаимоотношений с российской стороной по поставке нефтепродуктов любых видов. То есть Total Engines отказывается полностью принимать, перерабатывать. И, соответственно, никаких доходов от этого уже Россия не будет получать и видеть. Ну, экс-посол США в России Майкл Макфол по этому поводу тоже немного потроллил, потому что они тоже не без юмора, ребята. Он предложил России продолжить поставки нефти, но предложил просто как бы за нее не получать оплату. Говорит, ну вы-то качаетесь, все равно же вам надо, чтобы работала структура, а деньги как-нибудь потом, спецоперация. Кредит Агриколь. Кредит Агриколь, группа компаний, финансовых компаний четырех банков Франции, известные во всем мире, имеют огромную сеть филиалов, тысячи агентств и тысячи банковских филиалов по всем странам мира, заявила о своем призупинені послуг. Ця процедура відбудеться буквально найближчими днями. Кредит Агриколь – французький фінансовий конгломерат разом з BNP Paribank, Societe Generale Banking Group, BPNC. Це вставить Велику Четверку банківського ринку. Велика Четверка банківського ринку, яка охоплює понад около тисячі філіалів по всьому міру, і більшість із них в Європі і в странах бывших СНГ. Это тоже поддержка финансового сектора. Спасибо. До складу гуманитарной допомоги Ukrainian Helper Center у Люблін приїхали легендарні чорні таксі, чорні кеби прямо з Лондону. Ця подія сталася сьогодні, зайшла на таблоїди. Дайте нам, будь ласка, фото. Це найвірніша історія, коли лондонське таксі приїжджає прямо на наш склад 5 автівок. Доставка пряма з Лондону на таксі медикаментів. Це просто вау. Вот эти черные кэбы, эти черные известные такси лондонские, которые своим ходом доехали на логистический центр в Польшу к нашим друзьям-полякам и привезли сами с поддержкой, вот этим вот со всем стимулом и стилем британским, поддержку, гуманитарную помощь жителям и беженцам с Украины. Дякуємо Британіям, брити наши добрые друзья, підтримують завжди вже на перевершенні. Папа Римський Франциск пожертвував особисті заощадження на покупку карети швидкої допомоги та направив її до Львова, як місце, яке потерпає від недостачі швидких автомобілів швидкої допомоги, тому що ці швидкі мобільні бригади вже працюють в своїй більшості на передовій, на фронті. Тому
До цього долучився папа Римський Франциск. Міністр закордонних справ Греції Нікос Денадіс хоче вирушити з гуманітарною місією до Маріуполя. Як ви знаєте, зрозуміли, перша спроба цього була підтримка Міністерства культури та спадщини Греції та заява про відновлення поліклініки родильного дому, відділення родильного в Маріуполі, яка була розбомблена і розрушена російською авіацією, російськими обстрілами. Греція перша сказала і підтвердила, що вони гуманітарною своєю місією відновлять за собственний счет ці об'єкти. Ну, а тепер греки проявляють більшу солідарність. От навіть міністр іноземних справ готов сам привести і сопровождати колону гуманітарної допомоги, яка йде із Греції, яка пойде в составі цілого каравана гуманітарної допомоги, яка зібрана Грецією для підтримки України і українців. И он будет сопровождать лично, о чем уведомил официально, через официальные дипломатические источники, как украинскую сторону, так и российскую. То есть это гуманитарный коридор, который официально идет, и о нем уже знают. Ну, помимо цієї підтримки, також 20 українських дітей з онкозаболіваннями, захворюваннями прибули на лікування до Франції. Літак з дітками та їх родичами, близькими приземлився в Парижі. Напередодні ввечері їх особисто зустріла перша леді Франції Бріджит Макрон. Діти отримують необхідне лікування та допомогу. Многие первые леди мировых держав поддерживают, и каждая через свои фонды, через свои возможности и возможности благотворительных акций принимает участие в той помощи, посильной помощи для жителей, для детей, в основном это для детей, которые с территории Украины теперь уже по всему миру. США. США планує на цьому тижні розпочати роботу спрощення в'їзду для країн, в які потерпають. Ну, имеется в виду речь о сегодняшней ситуации категории граждан Украины, которые хотят и имеют возможность выехать на территорию США. Упростили оформление виз для въезда к родичам, громадянам США, та також для постійного мешкання. Крім того, буде збільшено число співробітників для обробки заявок на отримання тимчасового статусу у США та надано новий алгоритм організації, скажімо так, цієї роботи візових центрів в представництвах США. Трагедія Маріуполя. Трагедія Маріуполя – це трагедія держави, трагедія нації, трагедія цієї війни. Це трагедія, яка війшла вже в історію цієї війни та сколихнула всі шпальки найбільш світових видань. Ця трагедія Маріуполя вже декілька тижнів на перших шпальках видань. «Санта-Барбара Індепендент» – це, напевно, найбільш впливова газета. «Санта-Барбара» – це таке містечко, небольше містечко, понад 100 тисяч мешканців, але там самі заможні, самі важливі та самі освічені американці проживають, і консервативні американці, яких дуже-дуже тяжко достукатися до них. Але на «Санта-Барбара Індепендент» на першій страниці розмістила цю інформацію. Розвороти газети посвящені ситуації, яка сложилась в Україні, і в тому числі гуманітарній катастрофі, і розрушенням цілих городів, таких як Маріуполь. Це говорить про те, що суспільство, міжнародна спільнота і весь елітний, скажімо так, паблік, він вже повністю сприймає цю інформацію адекватно, нет каких-то двусмисленних отношений, є однозначна підтримка України в цій боротьбі і однозначна підтримка України в нашій перемозі. Анонімнуси. Анонімнуси – наші давні друзі, які зламали вже не одну сторінку, не один сайт, не одну службу ракшанську, також додають своїх кроків до нашої перемоги. Так, анонімнуси зламали сайт Кремля та уряду Росії. Також хакери продовжують розсилати росіянам інформацію, об'єктивну, реальну інформацію про те, що насправді відбувається в Україні сьогодні, та які втрат зазнає росіяни та їх мамкіні війська, бурятські воїни. До речі, шведсько-американський економіст та експерт з питань економіки Східної Європи Андерс Ослунд у своєму твіттері заявив, що російські спецслужби на четвертому тижні повномасштабної війни так і не змогли налаштувати захист від кібератак, що свідчить про некомпетентність російських спецслужб.
Ну, российские спецслужбы не звезды, потому что звезды не хватают, а их звезды сбивают. Сколько генералов вываливается каждый день на войне, мы это все знаем и получаем информацию ежедневно. Потери больше, чем за Великую Отечественную, потери больше, чем за все войны, которые они агрессивно вели последнее время от Афганистана, Сирии и Ливии. Потери за 3 недели. Но зірки, рідкий термінатор, як то кажуть, ртутний термінатор, якщо пам'ятаєте із цього просто бестселера і фільму мірової класики, ставшого вже американський актор Роберт Патрік, якого всі пам'ятають прихильники стрічки «Термінатор», також надіслав слова підтримки українському народові. Відео. Мер Філатов, this is Robert Patrick. In 2018 I had the great honor of coming to Ukraine, Kyiv, and Lviv, and the Carpathian Mountains to work with a Ukrainian film crew making the movie The Rising Hawk about Zakhar Berkut, a great character in the folklore of Ukraine history, a story about an invasion with the Mongolian horde in the 13th century. And once again, you find yourselves defending your country and against an evil aggressor, the Russians. I offer you my prayers, my thoughts, and I stand with you and Ukraine in everything that Bonnie Carroll and TAPS is doing in your country and TAPS Ukraine is doing. I match your service in whatever capacity you need, sir. It's an honor. I look forward to meeting you. Thank you. Роберт Патрік. Роберт Патрік – ртутний термінатор, но ще й зігравший роль в свіжому фільмі 2017 року «Захар Беркут». Роберт Патрік, який влюбився в Україну, будучи на зйомках в Карпатах, наших прекрасних, замечательних, живописних містах, почувствовавши дух, дух свободи, дух нації. І от він об этом говорить в своєму обращенні. І по результату цього обращення многі зв'язки, зв'язки кінематографа, Голлівуда об'єднились вместе з ним ще в один благотворительний фонд і також допомагають, збирають допомогу для підтримки України. Спасибо мировим зв'язкам, спасибо то, що ценят, любят и чувствуют наш дух, дух свободы. Пізохисних Манчестер Сіті та збірної Бельгії Кевін Де Брюйне підтримав свого фаната з України. Також спортсмени, видатні спортсмени, футболісти особисто підтримують не тільки Україну, не тільки військових та наших у тилу працюючих та захищаючих державу, а особисто дітей, особисто хлопчика, який перебуває у лікарні, хлопчик, який постраждав з Маріуполя. Так, Девід, також ім'я, грав у футбол з друзями, коли окупанти почали обстріл міста. Девід отримав травму в ногі, а його один з друзів загинув. І лично цієї ситуації почав опікуватися сам Кевін Де Брюйне. І Девідом тепер вони спілкуються Інстаграмом, спілкуються Фейсбуком, та він надає підтримку не тільки моральну, та й матеріальну на лікування дітей, постраждалих в Маріуполі. Дякуємо. Ну, про росіянців. Що про росіянців можна нового розказати та який огляд по ним зробити? У німецькому Баден-Бадені звільнили одесіта Ігоря Голода, який працював у місцевому ресторані «Різі». За його відеозвернення до росіян через війну на тлі агресії Росії. Дайте нам відео. Скрін. На цьому скріні ми маємо інформацію керівництва ресторану, орієнтованого на російськомовне населення Баден-Бадена. Тому понад сотню вбитих дітей, понад десятки зруйнованих міст і сигнали про агресію усім антипутіновцям, прихильникам путін-фершістерам – в Німеччині надаємо як пілотів російських літаків, які вбивають українських мирних громадян, як вояків, які йдуть тероризмом і агресією на нашу землю. Так написав у дописі глава МЗС України Дмитро Кулеба, який зреагував на цю ситуацію та надав підтримку дипломатичну, підтримку юридичну одесіту звільненому. Тому ми чекаємо цього патріота нашої держави, цього одесіта до Одеси, до Дніпра. Працюй здесь з нами, роби гарні речі та будемо патріоти на своїй рідній землі.
Луис Виттон. Луис Виттон неоднозначно как-то проявился за эти дни. Я думаю, что коллекция была разработана раньше, но ее неоднозначность символов и символизма вызвала бурю негодования в сети. Луис Виттон выпустил новую коллекцию прикрас. Користувачі помітили на браслетах символіку Zero. Zero. В коментарях до постів про нову колекцію модного будинку на це вже вказали. Луїс Віттон поки що ніяк не відреагували, тому ми, мабуть, будемо бачити продовження цієї історії, щоб якби іміджево не пострадав Луїс Віттон. Мало того, що їх чемодани рекламував Горбачов в своє время, ну таких зетів рекламувати не буде ніхто. Обмовки по Фрейду. Обмовки по Фрейду – це така фішка, яку всі розуміють у всьому світі, але ж вони бувають у політиків та особо не безглузді, у безглуздіх політиків. Так було з Песковим. Говорящие усы Путина, Песков, который пытался умничать и рассказывать на CNN, включение с журналистом CNN, о том, как Россия проводит спецоперацию на территории Украины. И вот этим английским, как он думал, правильным своим английским, он пытался донести это до сознания зрителей. Ну, что из этого получилось? Внимание на экран. To launch a special operation, military operation, to get rid of entire Russia. That was created next to our borders. What? To get rid of Russia? Anti-Russia. Это было сказано, и удивление вызвало журналиста и всех, кто понимает английский язык. Было сказано, что антироссийская операция у вас. А он хотел сказать, что операция против, против России, которая у границ России. Ну, а получилось, мы проводим, они проводят спецоперацию антироссийскую у своих границ. То есть они сами против себя проводят спецоперацию. Молодец, оговорочка по Фрейду, ждем, работайте дальше. Быстрее к стране zero, в ноль, обнуление. Посол Індонезії заявив, що Путін планує відвідати саміт G20. Про це повідомила Reuters. А чому це я? Тому що, як ви пам'ятаєте, раніше в нашій програмі я вже давав інформацію, що з цього J20 їх вже запропонували виключити. Тому, мабуть, і їхати не потрібно. Нечого робити Росії ні в яких інституціях політичних, мірових і конструкціях мірових. Вона везде страна-ізгой, страна, обнулившая себе сама. Zero. Ну и, конечно же, по хорошим, интересным и, скажем так, мемным темам мы обязательно проходим каждый день, делаем обзор. Так, сегодня у нас это интересные темы из Шотландии, которая тоже поддерживает и создали, скажем так, символичный украинский навик «Тартан». «Тартан» — это классичный визерунок шотландский. Шотландский визерунок может символизировать певные кланы, навіть местность или организацию. Шотландские кельты майже все завжди мають такие малюнки «Тартаны». Так вот, на официальном сайте бренда написано: «Мы ретельно та шанобливо спроектували цей уникальный «Тартан», щоб показати солідарність, солідарність Шотландії з народом України, одного суверенного народу з іншим. Тому також у всіх державах підтримують Україну навіть такими методами, так от національно, включає в свої етнічні рисунки, в свої етнічні фольклорні моменти наші символи, наші цвіта і кольори нашого державного флагу. Дякуємо. Ну, Тайвань також не пасе задніх. Тайвань вивели новий сорт орхідеї. Орхідея називається, як ви думаєте, звісно ж, Україна. Україна понад усе. Повідомив посол України у Японії Сергій Корсунський. Та надав інформацію, що такі тепер орхідеї будуть декількими самолетами направлені літаками до України в першу чергу. И, конечно же, эта поддержка невозможна и всегда ощущается у творческих людей, в творческих коллективах. И мы каждый новый день даем новые клипы патриотичные, новые клипы на поддержку, новые клипы за Украину. Тримаємось, переможемо, все будет Украина. Украина понад усе. Хлопчику, давай по сути. Мы с Лехой не знали, куда нас везут.
Ехали-ехали, оп, уже тут. Нам говорили, что типа учения. Особо не спрашивали нашего мнения. А мы что, мы не заканчивали институты? Хлопчику, давай по сути. Мамка спрашивала, что да как. По телеку говорят, резать хохлов, как собак. Мол, освободить нужно вас же от вас. Но я не стрелял. Дядя, отпустите нас. Я видел карту, но не запомнил маршруты. Хлопчику, давай по сути. У нас с Лехой телефоны-то отобрали. Мы тут и мерзли, и воровали. Людка говорит, телевизор с мародерничай и сковородку. Будем Скобееву смотреть и пить водку. А я трое суток не спал ни минуты. Хлопчику, давай по сути. Мы тех, кто с другой роты, так оставляем. А своих хоть по частям, но домой отправляем. Сами-то набрались уже тут страху. На каждом столбе написано, идите на треба. Мы с Лехой вообще не бойцы, так, баламуты. Хлопчику, давай по сути. Жрать-то хочется, курицу своровали. А нам, что у нее птичий ковид, сказали. В деревне бабулька пирожками угостила. Все, кто их поел, вчера в поле схоронили. У меня и ногти не стрижены, и ноги не обуты. Хлопчику, давай по сути. А знаете что, наш ротный человек нехороший. И голос у него такой противный, скомороший. Да и взводный тот еще негодяй и мерзавец. Хотя и говорил, что папа у него полтавец. Коль уж по правде, Леха тоже что-то мутит. Хлопчику, давай по сути. Мы ж пошли в десантуру в Костроме. Чутка вздремнули, а тут уже Гастамель. Мы больше так не будем, нам просто не повезло. Хотите, я громко скажу, что Путин... Не треба. Если честно, мы вообще не русские, а якуты. Хлопчику, давай по сути. Че, Леха, по существу, плюй на двуглав. Слава Украине, героям слава. Нарешті. Хлопчику, давай по суті. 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 Меми, рождённые войной. Поэтому, если по суті, слава Україні, героям слава, смерть ворогам.